Розпочати фінансово-господарський аудит діяльності комунальних установ Тернопільської ради необхідно, розповідає Сергій Тарашевський, аби насамперед визначити, які підприємства є збитковими, а які прибутковими, перевірити наявність усієї документації. Для об'єктивності залучатимуть незалежного аудитора. Приблизно через 2 тижні будуть відомі перші цифри. Через день, в кращому випадку раз на 3 дні, приходить керівник або бухгалтер тої чи іншої установи комунальної Тернопільської обласної ради з фінансовими проблемами, з проблемами банкрутства, з проблемами, не можуть оплатити там чи за медикаменти, чи певні платежі по заробітній платі, і це все перерощується, накопичується такий свого роду лавину, яку ми ще повноцінно не бачимо. Є питання, наприклад, в декого вже хочуть забирати майно для погашення боргів. Крім підписаних розпоряджень, Сергій Тарашевський має намір звернутися до прокуратури. У листі йдеться про подвійні мандати 16 депутатів обласної ради, котрі перейшли працювати у інші органи місцевого самоврядування.